Одразу з двома героями, які захищали Україну, прощалися на цих вихідних. У суботу, 21 жовтня, провели в останню путь захисника, жителя села Кольчино, Малярчика Юрія. Чоловік служив у 101-й бригаді 70-го окремого батальйону ТРО. За свободу і незалежність нашої держави військовослужбовець віддав найцінніше – власне життя. Малярчик Юрій Васильович загинув у Куп'янську при артилерійському обстрілі під час евакуації поранених. У захисника залишилися батько, дружина та три доньки. Прийміть цей прапор як символ нашої країни, який вірно до кінця служив ваш чоловік, батько. Нехай цей прапор майорить над вашою хатою, щоб кожен в селі знав, там жив наш герой. У неділю, 22 жовтня, у Мукачеві у соборі Успіння Пресвятої Богородиці віддали шану та провели в останню дорогу полеглого героя Валерія Пархоменка. Першого дня повномасштабного вторгнення чоловік став на захист батьківщини та всіх українців. Захисник був військовослужбовцем частини А-71-25 територіальної оборони. Мужньо обороняв державу на передовій. Загинув 14 жовтня 2023 року. Віддати шану героям та провести їх у останню дорогу прийшли рідні, близькі, побратими, представники влади та небайдужі українці. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників. Пам'ять про героїчні вчинки військовослужбовців житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.